таких речей якось говорити не хочеться, але скажу так, що об'єктивно. Просто, знаєте, у мене от брат, там він десь там теж в своїх там соцсетях, і він спілкується там людина з Америки, реальна людина живе в Америці, він говорить, та ви, можливо, ми дадим зброю, але буде кому воювати. От питання. Я от спілкуюся зі своїми знайомими, які не в армії, з ким я навчався, гарні люди, все за Україну, ну тільки вони не в армії. І вони питають мене, а що ж, а як, а коли, а що буде? Я говорю, а що буде? Ви бачите, що як смішно, як ТЦК когось хватає, хтось з ТЦК тікає. Звичайно, можливо, ТЦК і щось там перегибає палицю. Але якщо людину треба ловити, а потім силком тягнути на це ВЛК, це так людина буде захищати батьківщину. А хто просто буде воювати? От одне питання, щоб щось звільняти. То у мене у жінки знайома, це з Поприморську ще. Вона виїхала з дітьми, зараз живе у Балтиці. А у нього чоловік просто їздив, ну так от, їздив за кордон, там якась у нього там своя робота, і так приїжджав, виїжджав, як говориться, вахтовим методом. І вони там сидять там в інтернеті чи так по телефону, і ще перед контрнаступом, або коли він почався. Ну коли ж наші хлопці, наш Приморськ звільняють? Знаєте, ми, коли вона дружина це розповіла, мене настільки збісила, говорю, а де ж твій хлопець, чоловічок, весьма здоровий такий, чому ж він не пішов звільняти рідний Приморськ? Він сидить у Естонії. А тут от хтось повинен це зробити. От хто ці хтось, от хто ці хтось, от хто, хто буде звільняти? Ну от все, от зараз людей немає. Мобілізацію проводити все не так, права людини. Які права людини? Війна йде на виживання. Це просто якісь права. Дай погано, да, погано. Звичайно, ніхто не хоче помирати, ніхто. І це звичайно так. Ніхто не хоче кидати зону комфорту свою, не хоче. А хто тоді хоче, а хто буде воювати? І так я своєму другу сказав: ну ви ж бачите, що який кипіш за цю мобілізацію, то супер жорстко, то чому чоловіків не випускають за кордон? Це у нас якась Росія, тому що там саме Росія перемагає, їм байдуже. Скільки людей загине, скільки там хтось там звернеться до президента. У нас зараз звернення до президента, це все, це паніка просто. Чому, що, війна йде, хто буде захищати? Це не важливо, але десь там права людини порушили. Ну, якщо так, то звичайно, ні одна людина не хоче зараз сидіти в окопі. В таку морозяку. Звичайно, ніхто не хоче. Це порушення прав людини. Звичайно, треба всіх відпустити і нехай сидять вдома біля дружин, біля дітей, що теж непогано, працюють десь. Ну, тільки хто буде захищати і на кого працювати, це вже питання, як говориться, ну це. Причинно-наслідковий зв'язок, як хто буде звільняти, от і все. Тому Так, звільнимо, дай Бог, але кому? ми ж зараз говоримо навіть про те, що якщо люди не будуть підтримувати захист держави, то можна не те, що не звільнити, можна втрачати. І якщо На кожен жаль, так. скаже так, що мені нема за кого чи що воювати, то ми ж будемо посуватися аж до кордонів наших з Європою.